Марія Вербовецька живе в Даранівці. Каже, тримає корову. Окрім неї, розповідає, худобу в селі мають 30 жителів. Зараз, як на даний час, пандемія. Люди не мають роботи, люди не мають як виживати. Вони собі куплять кусь коровинку, телятку, а там, де телячка, де корова, де сир, сметана, молоко і масло. Якщо то було пасовисько, згідно закону, з ним не мають відбуватися ніякої дії, так? Ні приватизовуватися, ні переоритися, нічого. Значить, хтось змінив цільове призначення землі. Наскільки нам відомо, цільове призначення землі без громади, без рішення зборів, немає права відбуватися. Люся Дербач каже, щоб дізнатися, чому забрали пасовище, зверталися до Теребовлянської міськради. Моя мама, їй 83 роки, каже, спокін віків та гора людська, пам'ятає дід, прадід. Ми дали клопотання в міську раду, нам дали відповідь, що ця гора непридатна для випасання корів. Ну і там худоби в селі немає, худоба не випасається. Дивіться, скільки в нас, я маю список, скільки в нас є худоби. Серце вливається кров'ю. Хто так робить проти нас? Де так можна? Ольга Сольник живе біля пасовиська. Жінка розповідає, в селі є ще одне пасовище. До нього йти 2 кілометри. Я живу з тамтої сторони села. Ну, а кажуть, що ту можна пасти з тої сторони. То як? То мені через що село? Треба корову гнати аж там. Ну, тато, мені, чуєте, вже 70, тато, не мені, не 20 років, що я ще можу корову, хто знайде гнати. Староста Деренівки Марія Лучка розповіла, ділянку, на якій випасають корів, вивели за межі населеного пункту та змінили її цільове призначення. Коли і на якій підставі, каже, з'ясувати не можуть. Ми зверталися в Теребовлянський геокадастр, який давав відповідь, що згідно довідки 6 зем, це землі з малим трав'яним покривом, Тернопільський держгеокадастр, який теж аргументував, що це землі з малим трав'яним покривом. Але виходячи з останньої нормативно-грошової оцінки, яка була зроблена в 2013 році, це земля була сільськогосподарського призначення, половина була призначена для пасовищ. Головний лісничий області Тарас Криса розповів, землю під пасовищем лісгоспу погодила Теребовлянська громада. Вона дала дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. 2019 рік, 13 гектарів. От за рахунок земель пасовищ. Коли землю під пасовищем вивели за межі населеного пункту і передали лісництву, не пригадують ні колишня староста села Деренівка Галина Куцло, ні депутат Мирослав Грицишин, який представляв інтереси місцевої громади в Теребовлянській міській раді. Того особисто я не знала, і земельний відділ мені нічого не повідомляв. Я не пам'ятаю, щоб ту гору я давав згоду на ту, щоб ту гору віддали лісництву. Щоб дізнатися, коли змінили межі села, ми звернулися до заступника начальника Теребовлянського відділу Держгеокадастру Андрія Гарасюка. Він показав карту із проекту землеустрою меж території Довгинської сільської ради, до якої раніше належала Деренівка. Проект розроблений в 1991 році. Після цього, після 91-го року, новіших проєктів не розроблялося. Земельна ділянка, яка виділяється під лісництво, знаходиться за межами населеного пункту. Житель Деренівки Михайло Гоц каже, якщо пасовище не повернуть людям, будуть знову протестувати. Якщо нам гору не віддадуть, будемо перекривати дорогу, міжнародна траса М-19. Будемо звертатися взагалі до інших інстанцій і будемо добиватися того, щоб повернули її в межі села. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.